Ошукують афористів. Дніпрянам продовжують приходити шахрайські повідомлення про підробіток. Та винахідливі містяни схему зрозуміли і вигадали свою. Тепер не інтернет-злочинці на них заробляють, а вони на них. Мій друг Євген заробив на шахраях майже 500 гривень. Йому написали в Телеграм, запропонували підробіток. Необхідно було лайкати товари в інтернет-магазині. Святослав розповідає, першого дня його друг заробив 150 гривень. Наступного Євгена додали у робочу телеграм-групу з начебто такими ж працівниками, як він. Та чоловік впевнений, його колегами були боти, бо скріни підтвердження виконаної роботи були відфотошоплені. Чоловік продовжив лайкати товари. За першу половину роботи заробив 150 гривень, а за другу – 100. Та віддавати частину грошей шахраї не поспішали. Але йому сказали, що йому виплатять ці 100 гривень, якщо він виконає наступне, вже більш складне завдання. Необхідно було викупити товар в інтернет-магазині, а натомість йому мали повернути цю суму вже з націнкою. Уперше Євген вирішив ризикнути, бо сума була невелика. Максимум міг втратити з півсотні гривень. Шахраї виявилися доброчесними, всі кошти повернули з надбавкою. Та на цьому чоловік поставив крапку, адже на подальших завданнях міг прогоріти на сотні й тисячі гривень. Якщо людина розуміє, що це шахраї, і вона розуміє, що надалі будуть вимагати ще більше коштів, і потім вона їх не повернуть, людина, яка це робить, вона це робить на свій ризик, тому що в будь-який момент шахрай відмовиться повертати гроші. У кіберполіції кажуть, схема не нова. Подібні махінації існували і раніше. А зараз аферисти активізувалися, бо не всі ще розпізнають їх. І самих шахраїв відслідкувати складно. Та дніпрян це не зупиняє. Та колег теж хотів спробувати поповнити свій рахунок на карті. Та по віку не пройшов. Я дуже засмутився, тому що мені не вдалося шукати шахраїв. Але ж я сподіваюся, що наступного разу мені вдасться це зробити. І я вже чекаю від них нове повідомлення. Дії Олега та Євгена законні, говорять фахівці. Виконуєте роботу, отримуєте кошти. Головне – вчасно зупинитися і не вестися на легкі гроші. Залишатися свідомими та обережними вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».